Сніжний пиріг завершив Платона Воронько. Скільки багато снігу. Що з ним робити? О, зроблю пиріг. Падав сніг на пиріг. Кіт злепив собі пиріг. Котику, братику, як справи? Що це? Це сніжний пиріжок. А він смачний, холодний, мабуть, як морозиво. Ой, а де він? Поки смажу, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Де мій сніжний пиріжок? Сонечко, ти не бачило? Я скуштувала твій пиріг. Дуже дякую, він був дуже смачний. Зайчику, братику, піди ми тоді до мене. Я тебе прихащу морків'яним кексом. Мабуть, він тобі до вподоби. Ура, підемо. Пиріжок краще з моркви, ніж з снігу. Так. Смачні тістечка зі снігу ми робили, а ще краще з моркви ті вже з'їли. Ну як тобі, зайчику, мій фірмовий рецепт? Дуже сподобався. Ну і добре.